Найдорожчий ізолятор Києва – це один з найбільших ізоляторів Європи. Він складає, може розмістити потенційно 2500 осіб. Такий великий об'єкт, як слідчий ізолятор, на таку велику кількість ув'язнених, він надзвичайно небезпечним є об'єктом. Тому наша логіка в тому, щоб розділити слідчий ізолятор на 1000 осіб, вважається нормою. Все, що більше, це з точки зору безпеки може бути небезпечно. Займалися реконструкцією цих двох корпусів. Це кінець 20-го і от початок 21-го року. В Україні це перший досвід, коли інфраструктура слідчого ізолятора набуває саме таких рис. Ми надихалися сучасними європейськими тенденціями щодо і обладнання, і як має виглядати і комфорт в камері, і безпека. У нас вийшло 18 камер. Вони є різні, є двомісні, є одномісні камери. Якщо я не помиляюсь, це 32 особи зможуть перебувати в цьому корпусі, очікувати на вирок суду. В Київському слідчому ізоляторі вартість платної камери на місяць складає 12 тисяч гривень. У нас було 16 місць в проєкті платні камери. Зараз у нас додасться 32 місця в новому корпусі. Всього зараз 2300 осіб, якщо я не помиляюсь, в слідчому ізоляторі. Тобто відсоток невеликий. В проєкті платні камери, який був запущений в минулому році, до цієї реконструкції всі місця зайняті. Це означає, що попит в Києві на таку послугу є. І ми розраховуємо, що і цей корпус буде також зайнятий. І це означає, що приблизно 400 тисяч в місяць київський слідчий ізолятор буде отримувати на спецфонд капітальних видатків, і він сам себе може реконструювати поступово. Ми, звичайно, розглядали вартість нового будівництва. Слідчий ізолятор, як інфраструктура в'язнична, він найдорожчий в будівництві, тому що це камерний тип утримання. І, звичайно, спочатку побудувати на 2500 місць, потім перевести і вирішувати долю цієї місцевості – це дуже амбітні плани і, можливо, нереалістичні. Такою реконструкцією показали, як ми бачимо, які мають бути умови. І зараз наша робота полягає в тому, щоб покрити якомога більше камер, які є неналежними з точки зору і санітарних норм, і режимних норм.